І отаку експресію я відчув у своїй домашній, з дитинства домашній мові, якщо кажуть, старовіцькій гуцульській мові. Отак ліпше, так? А тому я буду читати вірші, а деякі слова буду казати. Ну, наприклад, слово «калічкувати» – це означає трохи каліка повністю. Вечір підкрадаєся, як калічкувати, гейби відсуваєся від згаслої ватри, пхаєся в поточину, сам себе боїться, хто не заохочений, забирайся відси, не трясися росами, не згрібрай мокречу у пазуху осени та й на свої плечі. А давайте оце зробимо аж в кінці, добре? Є слово верства. Верства – це вікова група однолітки. Є слово дуже файне «берем'є» або «беремнє». Одно слово гуцульське, я знаю декілька навіть, які у різних місцях мають різний наголос. Смучий – це вдатний захопливо подивувати. Бачите, які є слова у діалектах? Об'ємні, які просто неможливо замінити одним словом, а вони мають дуже такий колоритний смак. Смучий, вдатний, захопливо подивувати. Ну, ворина, жердина в огорожі знають. Схаблений – це трохи опоганений чимось. А верства – це однолітки. Минаєся моя верства, як позолочене берем'я. Проків навальна татарва стоптала вбитих, а ранені, де лазі поверх смучих тіл, попідзализували рани, чи кожний грипає в приціл попід ворину до парані. І я тулєю янь до інь, і пару цвиків б'ю у слово, то байка, що мій сивий кінь у чере загубив підкову, зато він копитом розгріб гадки, нашпанував попруги, діло слово, як вино і хліб, то первина. Все решта друге. Лишень шкодую фест бігме, чи су, котрий і змарнувався, добра схабленого на зле, з дітьми замало і з дітьми награвся. Минаєся моя верства, серед епохи заробітків, серед сміття і торжества дводушних президентів свідків. Лямпа у гуцульському діалекті – це гасова лампа. Ну, закришка, приправа до борщу, напевно, і на Тернопільщині закришка. Возниця або возниця – то є споруда, де для сушіння фруктів, копчення м'яса. Копчик – то є опилок колоди. А мемоматися – це є такий натяк на відплату за щось скоєне. Мемоматися. Так? Ну, а на водно, то назавжди. Правда? Більше не буде лямпи в даху, і диму із окомінка. З юшки на закришці, десь наверху, діду здоймає пінку. Там погребів назбирує фест, з Богом в святій березині. Там у возниці сохне на лист, надія на нині. Певно, і гніздинці на ковчику він, і хлебче кварту за квартом. Певно, сичує, як зрушений дзвін, невмиротворений батро. Мати сімему лицем на водно, за то, що змовчили, за то, що скінчитися мало давно, а ще й не зачили. Чого, то є голос ще той. В гуцульській говірці гинути – це значить дуже хотіти, не гибнути. Гинути, дуже хотіти. А сночі – це значить учора ввечері. Мусиш, не мусиш, але встаєш, ще не пустивши в очі сон звіролова, нагло плиєш проти охоти і ночі, а відпочинеш хіба що в землі, стане часу і місця, перебігає серце грудьми, гупає чуть не трісне. Мусиш, не мусиш, а певно, що так, гинув і прапрапрадід, замість самі слабі присіп'єти літи, літа, видячи проти правди, аби хоч раз надивати її
та й на одно обіймити, мусиш не в спокої, від сночі не в спокої, плеваючи си помити. Цофатися чи цофнутися – це значить відступити, позадкувати назад. Облас – є таке слово «облас» – це стежка в такому незручному місці, на краю прірви або десь під скелею, де треба аж зігнутися на прірви. Примус – це обов'язок, що ти сам себе до чогось примушуєш. Ну, збискатися – то значить сполошитися, знаєте, так? Корніти – таке гуцульське слово, то значить будити, зі сну збуджувати. У гуцульському діалекті не кажуть «голова», а «голов». Правда, то вже асимільоване слово, вже сьогодні його можна почути хіба десь далеко в горах. Але кажуть не «голова», а «голов». Ну, а гадка – то думка. Що робитимеш, як враз цофнуть ці небесні коні, схарапутися й догоні твою гадку про облас, по котрому ти забах обійти жертовний примус, криком захлинеси крилос, ридма скорчить ці в атах, збицькаєся дужий сон, меж із вечора корніти, мутті курву догоніти, дзвонючи на перегон, отогди на свіжу кров, аж оближися дровіння. Бо на ній, на передсвітний, втнут хоч би одну голову. Отакий гуцульський присуд. Зробити вікна у скалі і зазирнути всередину, як ніч темнюща у землі, з-за кутка глипає в днину. Бо там на дне душевний твердь, твердюща, що не проломити, творити вікна хоть на чверть, би й камінь міг си подивити. А з цього боку нікота, найм'якіша в світі і податна, як квітка вмита до чиста, май файна і май безпорадна. Побити вікна взагалі, побити перші і двоякі, і зуби вибити скалі, і закинути у хавку факел. Загоїти бити в мордобою, стерти спанніти грузькі слова, яби не боліла голова, випити півнеба супокою. Рвани можна так зашити, латка правда місце видає, де болить і не перестає, заважає йти і навіть жити. Я рахунок втратив. Ну, ще один такий. Чули такий вираз «всигузичити» або «гузичитися»? То називається збиткуватися або когось використовувати. От таке слово. Пустиш мене в акваріум на своїм креденці. Затаюся в риб'ячій хаті, зануркую юзом. Там на дне каменистим геть не до пенсії, пронюті до збабу посмішкуються ще від союзу. Собі буду слухати і риготатися німо, де не захлинутися замасними гійками. Твій дідо май любить солонину з хлібом, за чесничену сороміцькими коломейками. Аби так зачіпів пробудову мосту, де 4 роки місі шутер з глибцунку. Мой-мой, негодні вийти з грошового посту, бо почивку в злодійстві і нема ратунку. Але старині то все тоді з боку. Дід дотепер різбарить, у зимі різничить, папа капці плете, з худобу втручає мороку. Звиклося, що держава людьми си гузичить. Я меже нереснет заморських недовго побуду, щасливий, щось ми приймила, викручу в берю. Щось під води я наслухався, то є чудо, чудо! Бігме в газдівській фамілії гонорово сівжені. І один малесенький. Як сходяся води потоків, розбуркані своїм вагом, так серце моє на всі боки вдаряється у світ за тобою, та лишся до тебе притулить, вколисуєся із грудьми,
На честь минає минуле, аж сонце шукає, де ми.